І знову доброго ранку. Повертаємось до вас і знову не самі. Будемо сьогодні говорити із фітнес-тренером. І, звичайно, тема буде присвячена спорту. Так, сьогодні в гості до нас завітала Катя Чі, тренер у фітнес-клубі. Доброго ранку. Доброго утра, дівчинки. А ти така спортивна дівчина, займаєшся спортом уже досить багато років, наскільки нам відомо. Так замислилась уже почитати на пальці. Ну, можна сказати, дуже багато, бо і тобі не дуже багато років. Але спортом уже професійно займаєшся, тренуєш людей. Тобто спорт, можна сказати, твоє життя зараз. Розкажи, як все розпочиналося? Чому ти почала займатися спортом, коли наступив той момент, коли ти зрозуміла, все, життя більше не буде таким, як раніше? Ну, в принципі, з дитинства моя сім'я була в спорті, мой папа завжди по утрам отжимался, приседал, подтягивался, я это видела, и мне очень нравилось. Но я разумела, что он робит, да? Еще в детстве моя бабушка привила мне любовь к художественной гимнастике, мы с ней играли, представляли, что я гимнастка, и когда мне наступило 13 лет, я только тогда получила такую возможность пойти на гимнастику, и с тех пор вот я стала заниматься спортом, мне очень понравилось. Як змінив тебе спорт? Як, ну, ти почала помічати зміни? Звісно, безусловно. Які вони були, ці перші зміни? Прежде всего, это характер и сила воли. Потому что когда ты делаешь какое-то упражнение, ты бежишь, ты хочешь остановиться, но ты заставляешь себя делать. Когда ты там, допустим, ну на данный момент я слежу за питанием, когда ты хочешь съесть какую-то гадость или съесть больше, чем тебе нужно, ты тоже останавливаешь себя. То есть это вырабатывает такие черты характера. Как я останавливаю себя? Как заставить себя заставить себя? Ну на самом деле очень хороший фактор, когда ты чем-то занят, то есть ты не думаешь о еде, например. Чем да? таким треба заняться? Работать, например, как вы сейчас. Или вы думаете о еде? Два в одном. Зараз ти тренуєш у фітнес-клубі, але при цьому і поки ще й сама себе тренуєш, тому що хто слідкує за твоєю сторінкою в інстаграмі, той має можливість бачити, як ти змінюєшся, і це виставляєш на всіх, на публіку, і не соромишся цього. Чому ти зрозуміла, що саме так потрібно діяти? Кстати, вот по поводу того, как заставить себя Instagram позволил мне заставить себя настолько, потому что до этого у меня было энное количество попыток, когда я хотела там сбросить вес, сделать свой пресс-рельеф. Ну, сейчас я на это сбросить нацелена. Сбросить вес. Но у каждого есть свои проблемные зоны, правильно? И у меня не получалось. Когда я начала блог, когда я стала показывать, что я делаю, мне стало гораздо легче. Бо тобі було соромно перед своїми підписниками, але щось не так зробити. Чувство відповідальності, так. Так, але це дуже важко, тому що ми завжди хочемо здаватися один одному ідеальними. В інстаграмі, в соціальних мережах взагалі там лише найкращі фотографії. І зробити це дуже легко за допомогою деяких програмок. І зробити це дуже легко. А ти тут на публіку виставляєш, що ні, я не ідеальна. Бачите, у мене які недоліки. Як ти на це зважилася? Я вважаю, що це дуже правильне діло і хороше діло, тому що всі ми люди, і каждый из нас знает, что мы не идеальные, и нет смысла выставлять в Инстаграм то, чего на самом деле нет, потому что там реального очень маленький процент. Я считаю, что контент, который позволяет увидеть человека настоящим, он самый важный и релевантный на данный момент, потому что очень много девочек переживают по поводу своей фигуры, по поводу своего лица, своих прыщей на лице, которые все мы замазываем в Инстаграме часто, да? Поэтому показать, что все одинаковые мы. Ну і трошки детальніше нам розкажи, власне, ось на твоїй інстаграм-сторінці, які пости присвячені спорту, що саме ти висвітлюєш? Я рассказываю о том, как, ну, на данный момент, как считать свой калораж, допустим, сколько нам нужно потреблять еды, сколько нам нужно тренироваться и каким образом это делать. Я веду такой маленький видеодневник и в инстастори выставляю. Каждого дня? Да, каждый день. Я слідкую за да. цим. А чи ти користуєшся порадами? Так, і мені дуже ще подобаються такі влучні жарти. Це дуже допомагає, це розважає. Спасибо большое. Ну, а чи писали тобі відгуки? Якісь приємні, або навпаки, казали, ну для чого ти це робиш? Пишут, конечно, что Катя, зачем ты это делаешь, зачем ты выкладываешь. Еще очень люблю людей, которые пишут, ты делаешь все неправильно, тебе это нельзя, тебе то не нужно. Я стараюсь на это внимание не обращать, потому что занимаюсь я YouTube, Instagram уже
довольно давно, и я привыкла к такой критике, а есть люди, конечно, которым это помогают. Пишут: спасибо большое, ты меня мотивируешь, я начала заниматься с тобой, потому что я выкладываю также свои тренировки, как тренироваться, допустим, на пресс, и говорят, что правда помогает. А ти виставляєш протягом всього дня кожен раз якесь відео, але ж дуже помітно, що ти ще й монтуєш це, не так просто ось зняла і вже все змонтовано. Скільки ти витрачаєш на це часу? Я думаю, що я не считаю на самом деле, ну где-то час-два, возможно, потому что на телефоне монтировать это не так. Не так забирает время, как если бы я монтировала, допустим, на ноутбуке. Поэтому, да, это занимает время, это работа, это усилие, но я думаю, оно того стоит. Я так сталося, так склалося, що я побачила твій перший пост, з чого все розпочалося, коли ти показувала свій живіт, що ніби він не ідеальний, і тепер ти будеш із цим боротися. А зараз він, якщо слідкувати за твоєю сторінкою, він вже ідеальний. Ні, не ще ні. А коли ти зупинишся? Спасибо. Коли він справді буде ідеальним, коли він буде подобатися тобі, чи зупинишся ти, чи все-таки продовжиш? А підтримувати ж треба? Звісно, до определеної кондиції я себе доведу, коли не буде внизу вот этого камера. Мучка жира, который я показывала в предыдущих, кстати, истории, еще вчера я его так тискала. А что тебе не буду с ним так прикро разлучать? Нет, я ему уже говорю, уходи, давай скорее. Так вот, моя цель на данный момент убрать вот эту жировую прослойку, а дальше мне хочется нарастить количество мышц и поднять свой вес опять, потому что у меня было 53, а сейчас 50. Тобто посты в Инстаграме не припиняться? Я думаю, что нет. І це людям потрібно. Ти помітила, що я бачу віддачу, це дуже приємно, да. Також мені цікаво, тебе хтось на це надихнув, тому що в інтернеті багато хто тепер таке робить із фітнес-тренерів. Можливо, ти надихнулася чиєюсь сторінкою, чиїмось аккаунтом. Ну, прежде всего, ще до аккаунтів я смотрела на фітнес-тренерів в нашому фітнес-клубі, і у них такі животики прекрасні, що мені було завжди стидно за свій. Це перше, а друге, да, є блогери, які мене вдохновляють. Один из них это Саша Митрошина, у нее уже больше, чем 500 000 подписок. Она занимается, ну, можно сказать, тем, чем я, потому что как бы она для меня пример для подражания. Я иду, можно сказать, по ее тропинке. Угу. Ну, а зараз трошечки від теми спорту до теми Інстаграму. У своєму Інстаграмі ти виставляєш не лише відео, які стосуються спорту, а власне і того, як ти пишеш, читаєш вірші, правда? Всю свою діяльність ти туди виставляєш. І чи не має бути сторінка розрахована на якийсь певний контент? Ось люди, які цікавляться спортом окремо, люди, які цікавляться творчістю окремо. У тебе це все разом. Где-то месяц назад, даже больше, 2 месяца назад, я полностью прекратила свою стихотворную деятельность. Я об этом писала в Инстаграме, потому что элементарно я выгорела, мне надоело. Я достигла своего потолка, там я выучила уже 1000 стихов, которые у меня в голове. И с тех пор я даже не читала стихотворение, когда меня просили, потому что у меня уже вот здесь это все. Зараз, когда тебя просят зачитать вирш, ты говоришь, нет, давай я короче пресс покачаю. Да, или на шпагат сяду, что же хотите, так и не стихи. Вот, и теперь, конечно, аудитория целевая у меня совершенно другая. И я понимаю, что те люди, которые приходили ко мне за стихами, они уходят. То есть есть количество людей, которые отписываются, потому что им не интересен пресс, да, люди, которые читают стихи. А сейчас появляется новая аудитория, новый приток, и я уже работаю на них. А яка аудиторія, вікова категорія людей дивиться твою сторінку? Ну, на самом деле, допустим, со стихами было такое, что до 60 лет люди смотрели, потому что стихотворение действительно такая вещь, которая интересно Сикарно, взрослым да. людям. Сейчас по поводу фигуры больше, конечно, заморачиваются юные девочки, мне кажется, очень сильно. И это такой тренд Инстаграма, вот этот весь спорт и фитнес. Поэтому такая достаточно юная аудитория. 30% мальчиков і 70% дівчаток. А які найчастіше питання стосовно спорту тобі задають твої підписники? Дівчатки задають вопрос, як створити таку систему тренувань. Очень часто задаю вопрос, как убрать жир с живота. То, чем я занимаюсь. Я, конечно, отвечаю, что локально жир не уходит, и приходится худеть полностью, к сожалению. Ну так. Я как раз про це хотела запитати. Ще насправді, якщо ти худнеш, то худнеш. Да, худеешь везде. Да. Так, і стосовно харчування. Ти виставляєш пости про те, як ти харчуєшся.
І якщо там, дивлячись, як ти займаєшся, тренуєшся, мені це все дуже подобається, то коли я бачу, що ти їш, я не знаю, я розумію, що напевно це не моє. Хіба треба себе так виснажувати і взагалі так мало їсти? Но на самом деле, если у вас есть какая-то цель, и она, вы хотите ее быстро достичь, то придется, конечно, потрудиться, и это не всегда хорошо для вашего здоровья на самом деле. То есть, если вы хотите оставаться здоровой, и чтобы у вас достаточно было энергии, потому что я интенсивно тренируюсь и мало ем, это истощает организм, то достаточно просто есть правильно и тренироваться, там, допустим, не как я 6 раз в неделю, а всего лишь 3. Вам этого хватит вполне. Так, а то, что ты ешь, тебе подобается? Чи ти просто їж, бо мусиш? Так, ти зобов'язана. Ну, на даний момент я кушаю те, що мені подобається. І, в принципі, в кожній дієті, будь-яка дієта працює. Особливо, якщо ви робите дефіцит калорій. Але питання в тому, скільки ви продержитесь на ній. Тому я стараюсь їсти те, що мені подобається, щоб мені було максимально комфортно і щоб я максимально довге кількість часу змогла вести такий образ життя. Дивись, ти сказала, що якщо хочете за короткий час схуднути і набрати таку форму, як треба, то треба харчуватися так. Добре, людина це зробила за такий короткий час, але ж потім вона знову повертається до свого повсякденного життя. Як закріпити це? Як не повернутися туди, звідки ти прийшла? Тобто, коли ми урізаємо кількість калорій, ми худіємо. Якщо ми залишаємо і по чуть-чуть піднімаємо, можна залишатися на тому ж весі, де ти, коли ти вже похудів. Тобто це реально можна так зробити? Угу, клас. Так, а чи можеш поділитися тим, як ти харчуєшся? Що ти їш, а чого собі ні в якому разі не дозволяєш? На даний момент у мене немає абсолютно ніяких запретів касательно їди. Да, тобто я просто считаю калораж, количество калорий, которые я потребляю в сутки. Ну, стараюсь, конечно, есть, вписываться в норму белков, жиров и углеводов, чтобы свой организм не истощать настолько сильно. Ну, в принципе, ем все, потому что до этого я пыталась не есть там свои круассаны, не есть кексы, вот это все, что я обожаю, мороженое не есть. У меня не получалось. А сейчас я немножко себе позволяю, и все прекрасно пока что. А чи їш ти після 6? Да, конечно, кушаю. Я тоже. Исследования ученых доказали, что неважно, в какой период дня вы кушаете, главное, какое количество калорий потребляете. Конечно, есть очень много споров на эту тему, но я вижу по себе, что даже если я ем, вот мой последний прием пищи, в последнее время может быть даже в 10, в 11 вечера, и я худею все равно. Ого, да. Ну, знаєш, це все дуже цікаво. А ось таке питання, чи є якась подія в житті, яка має трапитися, щаслива подія, щоб ти відійшла від спорту? Сказала, ну, я думаю, що це буде не дуже щаслива подія, якщо мені прийдеться відійти від спорту, тому що на самом деле спорт дуже хорошо розгружає ваш мозг, учитывая, наскільки у нас багато інформації поступає в нас, я вважаю, що необхідно кожному чоловіку займатися спортом, і тим більше, дуже часто у нас сидячий образ життя, робота за комп'ютером, ось такі от скручені всі сидять, звісно, необхідно навіть для здоров'я займатися спортом. А мені ще треба пораду, можна? Давай. Ось я також хожу на тренування. Але я їх дуже люблю. І після них це почуття ні з чим не зрівняється. Але мені важко наважитися встати і піти. У мене теж саме, я тільки говорила своїх. Але ти за це гроші отримаєш, а я за це плачу. Розумієш? Тобі ще важче, так. У тебе мотивація повинна бути більша, тому що ти гроші віддала. Ні, ну в тебе сильніше, тому що тебе там чекають люди. А, ну да. Дзвонити будуть, а до мене ніхто не дзвонить. Я не прийшла, ну не прийшла. Ага. Нікому я там не потрібна. Можна ходити, наприклад, з подружкою. Дуже класно, коли ви друг друга мотивуєте. Тому що моя лучшая подруга знаходиться від мене за 1000 кілометрів. Вона модель, і вона теж зараз сидить на дієті. Це твоя мотивація. Ми спільно. Вона за 1000 кілометрів. Тому що вона модель. Ні, тепер зрозуміла. Тепер зрозуміла, чому ми кращі подруги все ж таки. Бо її поруч нема. Дійсно, ну а справді, треба, коротше, мені її взяти з собою. Ну, це один із варіантів. На самом деле, нужно просто отключить свой мозг в этот момент, ну что я делаю, и просто вот я иногда бывает прочувствую, все пропущу через себя, как я не хочу, как я буду мучиться, одеваясь и идя туда. Но на самом деле, просто отключаешь свой мозг, понимаешь, мне это надо, и потом идешь, получаешь отдачу. А сколько лет ты занимаешься спортом? Ну, с 13 лет я начала заниматься художественной гимнастикой, сейчас мне 20.
7 лет. Скільки? 7. 20? Я ще послухала нормально. Я вигляджу старше. І це ще один плюс, чому треба займатися спортом. Виглядає старша дівчинка. Так, ну, ми виглядаємо старше. Тому що ми не займаємося спортом, або займаємося набагато менше. Власне кажучи, спортом потрібно займатися, щоб завжди посміхатися, як ти, радіти життю, гарно виглядати, виглядати набагато молодше і не сприймати ніякий негатив, так? А ще ми знаємо, що сьогодні у тебе свято, і ти сьогодні зможеш собі дозволити щось солодке і смачне. Сьогодні день фізичної культури і спорту. Я тобі знайшла привід. Спасибо. Дякую, дуже гарно, що завітала до нас. Що наостанок побажаєш країнам? Кому? Закарпаття. Ну і окремо можеш комусь щось побажати. Я желаю всім людям в мире быть счастливыми, быть счастливыми и не обращать внимания на то, что говорят остальные, потому что самое важное то, чего хотите вы. Дуже гарно дякуємо тобі за такі слова. Ми тебе ще раз вітаємо із святом. Спасибо большое, спасибо, що пригласили. І ще не раз запросимо, а з тобою сьогодні будемо прощатися, проте не будемо прощатися з нашими глядачами, тож не перемикайтесь, за декілька хвилин знову з вами.